Да. Як не будемо лімітувати тільки запитання до пана Ратненського. Це було простіше. Перш за все, я дуже радий бачити вас. Мені дуже приємно зустрітися з друзями. Це по-перше, ну, в цьому залі. По-друге, я не готувався до виступу, і, в принципі, це не є проблема. Я думаю, що це буде дискусія, і готовий абсолютно до того, щоб мене переривали, ставили запитання, якщо вони виникають під час того, що я вам скажу. По-третє, ми всі, як практично і я особисто, є функціями часу і обставин, тому те, що я можу сказати сьогодні, це є те, про що я думав і думаю, і те, що є наслідком певних дій, які відбуваються навколо кінематографу чи українського, коли в ньому працював, чи російського, або міжнародного, в якому ми всі, ну не всі, але я безумовно, намагаємося працювати або стати частиною. Це безумовно важливо попередити вас, тому що в мене немає чого навчити, чи чим можуть тільки поділитись і висловитися з приводу того, що я почув. Для мене було важливо виступати не першим, а послухати тих, хто виступав переді мною. Мені дуже сподобалися виступи. І я розумію, ну це така певна методика почути температуру, відчути температуру, про що думаю, що є важливо. І тому я вибачаюся, якщо скажу якісь речі, ну, не завжди політкоректні. І ще я хочу вибачитись перед тим, як сказати, що мені може бути зручніше перейти російською. Ну, ви зрозумієте, я рідко зараз буваю в Україні, мені потрібно кілька днів, щоб відчути там певне мовне середовище, я не звик думати над словами. Тобто, кіно. Взагалі не існує проблеми українського кіно. Мені дуже близька постановка питання, як зробити український фільм успішним. Але взагалі я не відчуваю ніякого сенсу в цьому питанні, якщо його відрізняти від того, що відбувається в кінематографі європейському або, в принципі, світовому. А різниця велика з тим, що було ще 20, 30 або 40 років тому. Сьогодні в світ виходить, я маю на увазі виключно театральний кінопрокат, від 6 до 7 тисяч фільмів щорічно. Це означає, на відміну від 60-х, 70-х років, які дуже часто згадують, як приклад фантастичної гармонії між глядачами та кінематографами, які звично називають авторським артхаузом, чи як, ну, як яке слово вживає. Тоді виходили і в світі робилося приблизно більше 300 фільмів, тобто 7 тисяч фільмів. І ви бачите, як в кінотеатрі кожен четвер, коли починається прокат, виходить, ну, приблизно від 16 до 20 фільмів. Це означає, що всі студії чи компанії, які їх виробляють, і всі студії та компанії, які їх дистрибутують, тобто прокатують, вони роблять все можливе, щоб звернути увагу потенційних глядачів на ці фільми. Тобто вони інвестують великі гроші, вони виробляють якісь творчі рішення, щоб привернути увагу. Вони роблять все, щоб фільм влучно чи вдало пройшов. І це означає, що кінотеатрів не вистачає на фільми. Це означає, що фільми йдуть не як не місяці, як це було колись, не тижні, 5, 6, 8, 10, а один чи два тижні. І успіх одного чи іншого фільму вирішує це словосполучення, яке вживають чи російською, чи українською мовою, але воно має мало відношення до обидвих мов. Це бокс-офіс першого вікенду. Тобто скільки фільм збере в перші там, 3, 4, 5 днів, стільки цей фільм і житиме далі. Стільки він протримається, його будуть тримати в кінотеатрах, стільки він буде коштувати на так званих паралельних чи вторинних ринках, тобто я маю на увазі DVD, телебачення і так далі.
Це важлива конференція, яка дає мені право сказати, що власне української проблеми як такої не існує. І проблема в принципі незалежного кіно. І я попереджу всіх, що я ніколи не вживаю слово авторське чи артхаусне кіно, тому що є кінематограф студійний, тобто великих американських студій, які не випадково називаються мейджори. І вони називаються мейджорами не тому, що вони виробляють більше ніж інші студії фільмів, вони виробляють значно менше. В цьому, наприклад, році там Дісней виробляє, власне, Дісней всього 8 фільмів, а Sony, в них такий вдалий рік 11, а Universal там 12, а Fox взагалі завжди традиційно дуже мало, він 6-7 найбільше. А вони називаються мейджорами і таковими є. Такими є, тому що вони є найпотужніші дистриб'ютори в цьому світі, тому що їм належать мережі кінотеатрів за кордонами Сполучених Штатів, тому що Сполучених Штатів ще з 30-х років вони не мають права, тому що антимонопольне законодавство працює, вони не мають права володіти кінотеатрами, але за межами вони володіють. Вони володіють значними мережами телевізійних компаній. Тобто дуже багато каналів, які ви знаєте, частково не знаєте, але вони належать до системи і платформ дистрибуції американських компаній. Вони володіють багатьма виробничими компаніями в різних країнах світу. І це такі корпорації, які можуть, ну, вартість яких доходить до сотень мільярдів, тобто вони абсолютно їх можна порівняти з Газпромом чи Роснефтю, чи щось там є з державних корпорацій російських, для створення яких ніхто нічого не зробив, просто викопують з землі, дістають астронавту. А Disney чи Sony Pictures Entertainment кожен день якісь люди щось вигадують, якісь творчі ідеї або ідеї по бізнесу, і ці корпорації розбиваються. Все, що за межами цих корпорацій, називається незалежне кіно. Це є в Америці, це є в Європі, і це є в Росії та Україні. І не треба себе вводити в оману. Ситуація, яка б, скажімо, відрізняла Україну від польської, чи російської, чи будь-якої далі, в принципі, не існує. Тобто вона така ж сама. Дії різні, і це важливо. Що я маю на увазі, чому дії різні? Перш за все, найголовніша проблема – це наявність ринку. Тобто наявність тих, хто може сплачувати за квитки і має потребу в тому, щоб дивитись кінофільми в кінотеатрах. Ситуація, в якій в Україні менше 200 екранів, їх практично там 170 чи 180, я не знаю, чому Денис сказав 380, сучасних екранів 170, і ринок, якщо я не помиляюсь, там трошки більше, ніж там 200 мільйонів, щось таке. Ну, це буде. Ні, менше, там 140, якщо я не помиляюсь. Вибачаюсь, тому що я більш займаюсь останнім часом російським ринком. Тобто це 1/8 російського ринку. Це означає, що все, що виходить в кінотеатрах, займає американське кіно. Ну, просто ті, хто володіє кінотеатрами, я хотів би, щоб всі розуміли, дуже ситуація дуже проста. Немає нічого поза межами цієї практичної ситуації. Є люди, які володіють кінотеатрами, і є ті, хто відповідає за їх успіх. І вони вибирають фільми. З одного боку, є американські студії, які кожен тиждень, це дуже важливо, кожен тиждень.